Всім привіт, з вами Трускавець Онлайн. Сьогодні ми поговоримо про відповідальність. Як закладено ментально в українців, постійно на когось перекладати свої провини, постійно шукати оправдання у комусь, тобто хтось винен, тільки не я, обставини винні, ще хтось, Путін винен. У нас в країні люди просто не привикли і не можуть брати відповідальність за себе, за свої вчинки та за свої слова. Звалище, будь ласка, бачите, яке знаходиться буквально метрів 300 до верхнього бювету. Якщо взяти по великому рахунку, нам постійно нав'язують, що хтось у цьому винен. Знаєте, часто ми чуємо, що в Росії винен у всьому Обама, а у нас, на Україні, винен у всьому Путін. Сьогодні ми задамо трускавчанам запитання. В Україні безлад. Хто у цьому винен? Ще, будь ласка, як думаєте, от в країні відбуваються такі от, ну, різні події, там, ну, там війна йде, там, от, наприклад, бачите, тут територія така замусорена. Як думаєте, хто цьому винен? Місцеві власті, хто що ще? Звісно, гроші теряються, бюджет пропадає. Ну, а нема такої думки, що от Путін у всьому винен? Ні. При чому тут? Один чоловік не може бути винен во всьому. У нас свої власті, у нас своя вон рада. При чому тут Путін? Ну, насамперед влада вина. А от якщо брати кожен з нас? Ну, потрібно себе міняти, світ, я рахую. Тягнутися до Європи. Правильно. А як це зробити? Ставати кращим, робити щось добре. Може, допомагати комусь, не знаю. Ну, кожен для себе має вирішити, як це зробити. А от скажи, ти береш відповідальність за свої вчинки, за свої дії, за свої слова? Звісно, беру. За своє життя насамперед. Хто винний? Ну, правительство винне. Хто винний? Правительство, так? На хто? Ясно. От, а от дивіться, от, наприклад, валяється сміття в, ну, тут на районі. Хто цьому винен? Тож правительство. Ну, люди винні самі сміття. Ну, а як ж? А як думаєте, люди беруть на себе відповідальність в нашій країні? Чи шукають крайніх постійно? Не знаю. Кожна людина по-різному думає і відповідає. Хто винен у тому, що в Україні безлад? Люди. Люди, так? Ну. Може, Путін? А скажіть, будь ласка, чому люди не беруть на себе відповідальність? За свої дії, за свої вчинки, за свої слова? Ну, залежно, хто як. Хто по совісті живе, той бере на себе відповідальність. А хто хоче заробити нечесно, так воно виходить. Ну, а ви часто шукаєте когось крайнього? Крайнього? Так. А на чого крайнього шукати? Крайній сам. О. Завжди крайній сам. Тому що як живеш, як поступаєш, так завжди крайній. Це, в принципі, народ наш, але... Це всіх треба починати. Так. А часто ви берете відповідальність за свої дії, за свої слова, за свої вчинки? Чи шукаєте крайнього? А ні, чого. В принципі, завжди починаємо з себе. Мені здається, що нічого такого поганого не робили. Ми то не в курсі. То є велике начальство, а ми тут ніхто. Та люди? Так. Бо нічого не добивається. Ми винні, а хто винен? Ми винні в тому, що такий бардак. Допустили до того. Хто винен? Може, і люди в чомусь, що самі так допускають, а може ще хтось. Я не знаю. Вся проблема в тому, що люди не знають своїх прав. Вся проблема в тому, що люди не знають, що головним є народ, а не чиновники, олігархи та їм подібні. Люди часто не просто не добиваються своїх законних прав. Люди не настоюють, просто люди живуть, пливучи за течією. Нам потрібно звільнятися від рабського мислення. Розуміти, що ми є господарі у своєму місті. Ми є господарі у своїй країні. І коли ми почнемо так думати, ми почнемо мінятися. Наші вулиці стануть чистими, наші дороги стануть нормальними. Ну, відбувається безлад, там в місті бувають проблеми. Хто цьому винен? Всі пов'язані, корупція. І, не знаю, порядку, напевно, не буде. Добре, а скажіть, будь ласка, хто цю корупцію розводить? Ну, багато років вони з собою зв'язані ті всі. Багачі, і вони собі. Ну, от люди дають взятки. За що, наприклад? Ну, дають, там, ви кажете, за корупцію. Люди дають взятки, наприклад, там в лікарнях дають взятки, там в міліціях дають взятки. То хто винен, скажіть? Хто розводить корупцію?
Я, наприклад, не даю. От в школі збирають набагато, що я кажу, вчителі мають зарплату, я не даю їм на подарунок. Особисто я. Може, хай всі здають, а я ні. Я про. Значить, треба починати з себе, правильно? Я з себе, наприклад, починаю. Кажуть, ой, ви не здали. Я кажу, я не здаю, в мене така думка є. Питання цікаво. Цікаве питання, мабуть. Винна влада. Влада винна. Влада. А люди самі? Ну, люди йдуть за владу. Що люди зароблять без влади? Бачите, важко. Та я навіть не знаю. Та вся система винна. Система, так. А щодо нас, ну, людей? Та й може і люди в чомусь винні. Ви часто берете відповідальність за свої дії, за свої слова? Ну, я притримуюсь біблійних принципів. Я взагалі живу по Біблії, і тому я не думаю, що люди щось змінять. Хіба Бог може змінити? Та звідки я знаю, хто? Влада? Влада, так. На хто ж винуватий? Ну, а скажіть, будь ласка, відповідальності людей нема в цьому, ні? Ну, а що люди зроблять? Ну, що, як, читайте, молодь ще по заграниці роз'їхалася, нема нікого. А ви добре знаєте свої права? Деякі пенсіонери мають права. Маєш в кишені, то маєш право. А не маєш в кишені, то не маєш права. Хоч в лікарню піде, хоч де. Які права? Ну, ви розумієте, ну, я от вже неодноразово чув, що люди кажуть, що народ – це нічого. Тобто, знаєте, така якась думка, якась рабська думка. Чому вона існує? Я не знаю такого. Люди повинні себе цінити все. Що може бути рабська думка? Не треба падати ниже плінтуса. Чому так себе унижати? Не знаю. Ну так. Так держава. Ну, ті, що. Держава – це ми люди. Ну так, хто вище? Ну дивіться, наприклад, от кидають, бачите, от бички лежать під вікнами. Це держава, тут якийсь можновладець приїхав, там папірчики нам накидав. Ні, це вже люди кидають. Так. Це вже люди смітять. Люди. Ну, мені здається, насамперед, це влада наша, ну, вже потім люди, вони так само в цьому відіграють якусь роль. А от дивіться, наприклад, бачите, тут намусорено, хто це, влада нам намусорила? Ну, це люди, і, ну, що вже зробити, такий у нас український менталітет, тут вже, якщо ти хочеш змінювати країну, то з самого початку ти починай себе змінювати. А потім уже можна і на владу нарікати. А чому нас люди так часто шукають цапа від Бувайло і не хочуть визнавати свої помилки? Ну, як тут сказати, від людини залежить. Ну, просто вже привикли, можна так сказати, та й все. А ви часто берете відповідальність за свої слова, за свої вчинки, дії? Ну, останнім часом уже так беру відповідальність. А раніше як було? Ну, раніше просто, як побачила, ну, просто вже змінювали ситуації, тобто я бачила, що люди, наприклад, які мені щось пообіцяли, того не виконували, і я вже так думаю, ні, краще вже виконувати всі свої обіцянки, адже потім з тобою так само знову можуть вчинити, і тому так краще не робити. Ми хочемо рухатись до Європи, але ми повинні зрозуміти, що у Європі люди виконують закон. І якщо ми не почнемо з маленького, ми не кинемо папірець на вулиці, ми не викинемо банку в вікно, коли їдемо в автомобілі, ми не напишемо на стіні, тоді ми почнемо розуміти, що відповідальність все ж таки лежить на нас. Навіть не на тих, хто сидить у владних кабінетах. Тому що це люди, які працюють сьогодні на нас, на народ, який їх обрав. Ми завжди хочемо все перекласти на когось зверху, на владу, на президента, але все ж таки зміни починаються з нас. З кожного з нас. І коли ми почнемо так думати, все зміниться і в нашому місці, і в нашій країні. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.